Всім доброго дня, з вами канал Циган ТВ, я Олександр, і це таке відео про те, як копати картоплю польським КТНом і трактором Т-25. Ну, в принципі, трактор може бути будь-який, але щоб був КТН. Бачите, він рядки розкидає тут по полю. Скачуєте мода на ведро, воно, звісно, так собі працює. Но, нічого, можна ходити і збирати картоплю. Ой. Куди я це ведро кину? Хоп. І висипали. І так, короче, попу. Блін. Успокойся, ведро. Вичав нашого КТНа. Бадилля косити не треба. КТН і так справляється. Так, хай це все робить наймит. Бо мені треба картоплю висипати. Ще тут дофіга не її збирати. Ведро, на жаль, не на тону. Мені ніхто по сіті не хоче прийти допомогти. Ні, це дурний метод збирання. Не рекомендую. Суто погратися. А ви вже так назбирав я трохи. Ой, і відро назбиралось саме, поняв, яка система. Рекомендую купити зразу комбайна. Треба переїхати трошки. 5 тонн, яких 5 тонн? 5 кубів картоплі вже так визбирав. Це ти. Система придумала. Система зламалась. Ой.
В реальності картоплю набагато простіше збирати. От, блін, не включив, щоб вигружав картоплю тракторист Петро. Ай, блін. Я щось тут думаю, що так картоплі багато. Все? Повний прицеп? Я не думаю, що так швидко. А я добре, що так багато картоплі. 7 тонн, хо. Куди дівати такі запаси? Продавати їду. Давати треба недалеко, але цей Т-16 дуже помаленький, взагалі їде як на місці. У мене на іншу техніку грошей нема. Це якщо з реальної точки зору дивитися. Ну, бо насправді можна купити Т-150-го якогось. За дуже дешевою ціною. Щось той КамАЗ так хитає. Ця. Ей, ця тихо. Так на обгін не беруть. Як з такими людьми їздити? Психопати якісь. Понакуповують права і їздять. Миття все по правилах, воно їду, головна дорога, кільцевий рух, включив поворотника, може, би колись. Так, я потім оті поля викуплю, да-да-да, я розбагатію на картоплі і куплю оті гектари. І буду вже їх збирати не ведром, а сапкою. Ох, чую, зараз мільйонів 5 буде, мабуть. Гроші просто сиплються, геть як і картопля. Ну, скільки? Да, таке. Хватить ще одне відро купити. А інший прицеп. Я вже думав, його висипати не можна. Ну, що странно, що в ігрі не могли зробити нормальний звук висипання. Картопля сиплеться як зерно. Це трохи дивно.
Ну, в итоге 1 000 тоже гроши. Ні, катеном збирати картоплю це самовбивство. Ще й з ведром. Не рекомендую. То є ми. Ото дорога. Тракторист офігіває просто. Так, буду їхати та сюди низом. Да, прикол в тому, що наймиту я заплатив, мабуть, стільки, скільки заробив. Печально. Дуже печально. Треба, мабуть, самому ще докопати картоплю. Чому цей трактор зараз так їде? А я ти. Ого, 3 рядка майже захвачую. Чотири кілометри в годину. Що за швидкість? Я ж відключив мод, який робить, скажем, те, щоб трактор загрузнув. А я бачу, він все одно прогружається. Ще походу цей картоплі буде, дай буде.
хоча б поняття не маю, де тут розвернутися. Хіба що отак. Так, треба захватити усі рядки. Три. Якимось макаром. Посередині їх. Не знаю, не хочу так дозбирувати ту картоплю. Де ти відро? Я його висипав прицеп навіть. Дійсно прицеп. Чуть боку. Що ж, що ці картоплі так вродило? Не спокойся. Да. Багато часу займе. Мабуть, це збирання картоплі треба завершувати. Я його зараз визберю, але в відео це не буде входити. Щоб не робити довжину відео довжиною півдня. Дякую вам за перегляд, слідкуйте за каналом і до побачення.